Рятувальники надвірної отримали допомогу від своїх колег із польського міста Прудник. Це спеціальний пожежний автомобіль, а також 8 захисних шоломів та 8 пар спецвзуття. Як зазначили рятувальники, ця спецтехніка та спорядження є вкрай необхідними, адже дозволить оперативно реагувати на виникнення надзвичайних ситуацій та вчасно приходити на допомогу. Пожежна машина найближчим часом буде залучена на чергування з бойовим розрахунком у Надвірнянському відділенні Державної служби з надзвичайних ситуацій.